Гідне соціальне забезпечення ліквідаторів та постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС – один із пріоритетних напрямків роботи для команди партії «Слуга народу». Так, до Житомира приїхала виїзна комісія Верховної Ради з питань соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ці люди врятували, не буду високопарним, світ від катастрофи ядерної, тому ми повинні надати належну шану і соціальну допомогу. Під час робочої зустрічі чиновники та ліквідатори обговорили найболючіші питання, заслухали пропозиції та разом шукали шляхи вирішення проблем. Так, Верховна Рада України вже ухвалила закон номер 4555, яким повернула частину пільг та підвищила пенсії чорнобильцям. Слідуючий етап – це повинна бути підтримка всіх організацій для того, щоб ми зробили верифікацію. Народні депутати кажуть, проведення верифікації дозволить зробити фінансування чорнобильцям дійсно гідним. Тим самим ми отримуємо більше коштів, які ми зможемо виплачувати їм на пенсію, на санаторно-курортне лікування. Ще одне з пріоритетних питань – здоров'я чорнобильців. Арсеній Пушкаренко, фракція «Слуга народу», каже, цьогоріч на базі Житомирської обласної лікарні планують відкрити радіаційний центр. Зробити це хочуть символічно напередодні Дня ліквідатора, який відзначають щорічно 14 грудня. Окремо в них буде свій автомобіль медичний, в них буде своя реєстратура, будуть виїзні групи в громади, в ОТГ, для того, щоб вузькопрофільні спеціалісти їх оглядали. Тобто сьогодні комплекс і оздоровлення, і лікувальне для наших ліквідаторів, наших чорнобильців відбувається, проводиться, і це один із напрямів роботи. Такі активні зміни покажуть, держава не байдуже до проблем своїх громадян, переконаний Леонід Антонюк. Що дасть можливість ефективно і якісно обстежити людей, надавати їм медичні послуги, і щоб люди відчули, що є про них турбота держави. Окрім цього, радник голови Житомирської обласної ради має ще декілька пропозицій, як покращити надання медичних послуг чорнобильцям. Ми зараз хочемо зробити обласну клінічну лікарню Горбачевську, зробити сімейних лікарів чорнобильців, щоб люди міста Житомира і найближчих районних центрів могли приїжджати сюди, проходити обстеження, лікувати. Арсеній Пушкаренко наголошує, влада робить все, щоб чорнобильське відділення в обласній лікарні було забезпечене всім необхідним. Наша команда багато приділяється уваги саме оздоровленню, саме лікування наших чорнобильців, адже вони віддали найдорожче своє здоров'я. І те відділення чорнобильське, яке сьогодні є в обласній лікарні, ми сьогодні максимально працюємо над тим, щоб було забезпечено, було покращене харчування, максимально компенсувалися ліки, розходники. І сьогодні обласна рада докладає зусиль в тому, щоб це питання було вирішено і воно вирішується.